Луганські бойовики дають українським військовим час до ранку 16 вересня, щоб залишити блокпост сила ТО біля селища Слов'яно-Сербськ на Луганщині. Проте бійці Нацгвардії не відходять із позиції, оскільки досі не отримали відповідного наказу від керівництва. Ексклюзивні кадри для ТВА надіслав один із волонтерів штабу допомоги військовим, котрий перебував у полоні терористів. На блокпосту сил АТО біля селища Слов'яно-Сербськ бійці Нацгвардії перебувають вже третій місяць. Від 8 серпня вони в оточенні терористів із танками, бронемашинами і піхотою. Гуманітарну допомогу самотужки доправляють волонтери, один з яких днями потрапив у полон. Побачивши у чоловіка камеру, його відпустили за вимоги передати вищому керівництву свою вимогу. Мовляв, українські військові мають залишити блокпост до ранку 18 вересня, інакше будуть знищені. Уважаемый Петр Алексеевич, мы обращаемся к вам с просьбой объективно оценить обстановку и принять соответствующее решение. Потому что наши украинские ребята без вашей команды не сдвинутся ни на шаг. Я обещаю, что до 18 числа никто этих парней не тонет пальцем. Пускай собирают все свои вещи, едут домой. Но если этого не произойдет, мне очень жаль будет их жизни. Технічною і численною перевагою бойовики вихваляються просто на камеру полоненого волонтера. У нас проведена розвідка по їхньому місцеположенню. Ми вже не прячемо там техніку, тому що смисла немає, да і прятати вже просто нікуди. Я думав, ви спрятали просто так танк. Ні, він так припаркований стоїть. За що воюють, більшість терористів чітко пояснити не можуть. У декого по той бік барикад – близькі родичі і навіть діти. Якщо там мій син, то як я можу це вбивати? Сын Виталий. Где ваш сын? Ну, где-то здесь воюет. Где-то у нас в гвардии, где-то в каком-то полку, батальоне, роте. Бійці Нацгвардії навіть у полоні терористів зберігають героїчний бойовий дух та просять про термінову підтримку керівництва. Товариші генерали, ми знаходимося в кольце. Ви цього не розумієте, що ми знаходимося в кольце? Я, да, за Україну, я буду стояти до кінця, і мої солдати теж будуть стояти до кінця. Але зачем таке робити? Зачем не усилювати нас нічим? Відходити без наказу українські військові не збираються. Кажуть, готові до останнього служити батьківщині та сподіваються усе ж повернутися додому живими.